Вітаємо сильних та незламних українців. Один плюс один продовжує національний телемарафон. І в студії для вас працюють Наталія Островська та я, Євген Плінський. Доброго дня, українці-супергерої. Сьогодні ми пережили нову повітряну атаку Росії. Вже 12-ту від початку травня. Найбільше цього разу дісталося Дніпру. Росіяни запустили 16 ракет різних типів і ще 20 безпілотників. Більше про події воєнні будемо говорити з Олексієм Гетьманом, який просто зараз долучається до нашого ефіру. Це військовий аналітик, учасник російсько-української війни. Вітаємо Добрий вас. День вам. Добрий день. Пане Олексію, давайте спробуємо разом розібратись в подіях, які зараз відбуваються. Останні тижні ми бачимо, що таке повномасштабне посилення повітряних атак як з боку Росії на Україну, так і з боку України по скупченням військ росіян на окуповані території. І тут постає у нас таке питання, чи як розуміти це загострення повітряне, це в контексті, воно відбувається в контексті підготовки до можливого наступу, тому що ми звикли, що напередодні будь-яких наступальних дій відбувається артилерійська підготовка, і це такий новітній формат попередньої підготовки до сухопутного наступу. Чи це вже такий просто елемент ведення війни, коли на відстані там 200, 300, 500 кілометрів дві сторони обмінюються ракетними ударами, і це фактично і є ведення самої війни? Як ви це оцінюєте? Ну, обмін ракетними ударами, це, звісно, от сучасна війна, вона виглядає приблизно так. Сторони намагаються вдарити вглиб території ворога, для того, щоб зруйнувати найбільш потужні підприємства, склади, скупчення військ. Ну, все ще необхідне для власної перемоги. Але загострення, саме посилення цих ракетних атак, ну, що з нашого боку, що з боку Російської Федерації, це означає, що ми знаходимося напередодні якихось змін на лінії фронту. Ну, не якісь, ми розуміємо, що це швидше за все буде наші контрнаступальні дії, тому що ми до них готувалися, вони вже анонсовані нами, і ми всі їх очікуємо. Тому дійсно ми маємо знищувати, ну, подивитися, куди потрапляють наші те, що ми можемо вразити. БПЛА, ракети, все інше, диверсійні навіть групи. Це склади горюче-паливних матеріалів, це бази зі зброєнням. Ну і це переміщення руху вантажівок та інших залізничних по залізничним колям. Це нормальна ситуація напередодні наступальних дій по суходолу. І чому це робить ворог? Ну, він не збирається нікуди наступати. Він хотів би, але в нього немає на це сил та засобів потужності. Це намагання таким чином відтермінувати або призупинити наші наступальні дії, тому що коли вони вважають, що таким чином вони можуть якось вплинути, руйнуючи цивільні об'єкти, якось вплинути на стан наших збройних сил. Ну, вплив може бути тільки моральний. Вони сподіваються, що це якось понизить моральний дух наших військ. А це виходить навпаки, це закипає тільки лють у людей, які безпосередньо йдуть участь в бойових діях. І я думаю, що бажання нищити ворога посилюється в наших військовослужбовців. Ну, воно і так зашкалює, так воно ще сильніше. А тепер давайте про це бажання саме у Бахмуті, тому що Путін привітав вагнерівців із нібито взяттям цього міста і обіцяє державні нагороди вагнерівцям. Хоча от сам Пригожин заявляє про те, що вже 25 травня вагнерівці будуть виходити із Бахмута і туди заходитимуть регулярні війська Збройних сил Російської Федерації. Тим часом генерал Олександр Сирський український каже про можливе тактичне оточення міста. І наскільки я розумію, ми просто будемо відрізати логістичні ланцюжки, і повністю от всі війська російсько-збройних сил будуть під вогневим артилерійським контролем української армії. Ви можете підтвердити, чи це не так? Поясніть, будь ласка, так, що це означає, для росіян, от почути вашу фахову думку. І насправді виходить так, що регулярні війська Збройних сил Росії не шкода, а вагнерівців виведуть і пошкодують. Ну, тут трошечки я не погоджуюсь з останнім реченням, але ви все чітко розклали по полицях.
Все правильно. Дивіться, що таке напівоточення чи тактичне оточення? Це означає, що ті війська, які знаходяться в якомусь місці, ну, зараз це Бахмут, що всі шляхи під'їзду, підвозу, відвозу, всього, що там знаходиться для цих військ, знаходяться під нашим щільним вогневим контролем. Тобто зараз росіяни в Бахмуті опиняться в той ситуації, в якій були наші війська там декілька тижнів, місяць тому, коли в нас було там одна-дві дороги, по яким ми могли пересуватися часів яр для того, щоб підвозити, ну, все, що необхідне для збройних, для військовослужбовців безпосередньо в місті, які вели оборону. Зараз щось схоже може відбутися з російськими військовослужбовцями. Ну, наші хлопці там і дівчата стояли, тому що там, знов-таки, ми кажемо про високий моральний дух людей. Росіяни, коли вони зрозуміють, що їм стає важко, і вони можуть опинитись в оточенні, швидше за все вони будуть виходити з цього міста, тому що туди підвозяться не тільки там боєкомплекти, снаряди, туди підвозяться, треба підвозити воду і їжу, в тому числі, бо там же нічого немає. Там все, як то кажуть, на підвозі знаходиться. Тому, як це відчують росіяни, що щось з їжею, з водою стало погано, я думаю, вони там трошечки по-іншому будуть себе поводити. Стосовно Пригожина. Він хотів вийти з Бахмуту ще 10 травня, і він звинувачував керівництво російських збройних сил, міністра оборони Шойгу та керівника генерального штабу Герасимова в тому, що йому начебто не постачають снарядів, що він не може вести бойові дії. А от якщо б все було добре, якщо б з ним нормально співпрацювали, він би все, всіх переміг, всіх захопив би. Хоча щільність пострілів не зменшилась, тобто він казав неправду. Для чого він це казав? Ну, щоб якось виправдатись за невдачі, які очікували російські війська, в тому числі і під Бахмутом. Пригожин вже відповідав за цю ділянку фронту, тому якщо йому не вдалося там, він би зазнав велику поразку, відступ, не кількість людей втрачених, а саме не зміг би щось захопити, я думаю, що Путін замість нагород там щось би по-іншому з ним зробив би. Тому він зняв відео, правдиво чи неправдиво, не відео правдиво, але де він знімав невідомо про те, що начебто вони повністю контролюють місто. І це сподобалось Путіну, він його подякував, він сказав, що отримують, як ви правильно казали, державні нагороди, ті, хто захопив, а з їхніх слів звільнив місто Бахмут. Тепер, після того, як вони виконали, начебто Пригожин виконав його підрозділ свою функцію, тобто вони захопили місто, то по всім правилам військовим вони мають повне право відійти для того, щоб провести ротацію, відпочити після боїв, там, привести до ладу зброю, все, що необхідно, після того, як підрозділ виконав своє бойове завдання. Зазвичай після цього відбувається ротація. Тому, якщо він лякав керівництво Російської Федерації, що вийде там, погрожував, що вийде в травні, і я так розумію, йому пояснили, що якщо він це зробить, з ним буде не дуже добре, то зараз він має повне право, там, юридично, моральне, інше, вийти з цього міста. І він хоче встигнути саме, як можна швидше його полишити, передати це якимось іншим підрозділам, які мають туди зайти, тому що він чудово розуміє, що Бахмут буде або оточений, або не оточений, врешті-решт він буде звільнений. І тоді провина за те, що там зазнала поразку російська армія, вже буде не на Пригожині, а на тих людях, навряд чи там Шойгу і Герасимов будуть винні, зроблять винним якогось комбріга або там навіть командира батальйону. Тобто Пригожин в даній ситуації, щоб дивитись збоку, він дуже хитро поступив, пробіг міхрабель і уникнув відповідальності. Хитра людина, що скажеш. Російські пабліки повідомляють про те, що тепер ті підрозділи, які штурмували Бахмут, будуть перекидатись на Авдіївку, і фактично вони будуть повторювати той сценарій, який вони розвивали на бахмутському напрямку. Чи є в цьому сенс, чи може це відповідати дійсності, і що, чому саме Авдіївку вони можуть обрати наступним таким містом, яке вони будуть вщент руйнувати? Перекидати вони можуть теоретично, але практично, я думаю, що навряд чи вони це будуть робити так швидко. По-перше, зараз вони не в змозі, ці бійці, які там вели бойові дії, вагнерівці, одразу переключитися на інші бойові дії. Їм треба привести себе до ладу, щонайменше. Тим більше, там залишилось 45 тисяч вагнерівців, які були восени минулого року, приблизно 5 тисяч. Це залишилось найбільш підготовлені військовослужбовці, які в цій приватній компанії можуть бути навіть з 13-го року, коли вона була заснована, і там 100% є люди, які мають досвід бойових дій ще в інших куточках світу. Тому там у них умовно є підрозділ А і підрозділ К. Тобто один підрозділ – це колишні зеки, це м'ясо, яке кидають просто на штурми, і підрозділ більш-менш фахових військовослужбовців. Я думаю, що
ті військовослужбовці, які фахові, вони так одразу на Авдіївку не приїдуть, і там з ними, це ж не є, дивіться, з ними важко вести якісь, ім не так просто командувати, я маю на увазі керівництво російських збройних сил, тому що це фірма, ну, ще знайшла похоронної фірми, приватна військова компанія, це не є регулярна частина російської армії, вони не підпорядковуються безпосередньо ні Герасимову, ні Шойгу. Це фірма, яку наняла на виконання певних обов'язків. Вона керується своїми внутрішніми документами. Так що, і вони просто уклали з російською армією, ну, з керівництвом, просто уклали договір на оказання певних послуг. І вони можуть в будь-який момент цей договір розірвати, і це не є кримінальна відповідальність. Тому я мало вірю в те, що вони одразу приїдуть на Авдіївку. Ну а чому Авдіївка? Ну, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут – це були ті місця, де вони казали, намагалися росіяни ну, прорвати нашу лінію фронту, зробити якийсь плацдарм і наступати далі. Щонайменше про Бахмут такі були розмови. Але ніякого плацдарму вони там не створюють, нікуди далі вони наступати не збираються. Тому це, ну, на більше, в основному це ці дії, вони не військові, а скоріш політичні. Це вони намагаються таким чином щось всередині своєї країни пояснити своїм людям і, ну, показати, що вони здатні щось робити, якісь там переможні дії. Ну, от, скоріш за все, отак, а не якісь там військові там стратегічні плани. Ну, це вони так фантазують. Почули. Пане Олексію, знаєте, є така думка, що битву виграють силою, а війну – розумом. Але от речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат сказав, що не лише розум нам потрібен для перемоги, але й винищувачі F-16. Це логічно, кажемо вже не один день про них. От сьогодні знову надходять новини про артилерійські обстріли, авіаобстріли прикордонних районів Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Якщо нам таки передадуть F-16, тоді ці регіони зможуть спати спокійно? І що відбудеться з передачею F-16? Ну, спокійно спати під час війни навряд чи вдасться, це, на жаль. Особливо прикордонним, тим областям, які знаходяться неподалік від лінії фронту. Бо в них є засоби, якими вони не далекобійні, але якими вони можуть вражати, ну, навіть артилерія. Тобто, ми ж не... F-16 – це багатофункціональний літак, який може виконувати функції винищувача, штурмовика, легкого бомбардувальника, навіть як засоб протиповітряної оборони. Звісно, ну, що не менше, ті літаки російські, які скидають плануючі бомби, ці ФАБ-500, ФАБ-1500, наші F-16 зможуть їх відігнати від того міста, з якого вони їх запускають. Ну, там польот цієї бомби 50-70 кілометрів. Ми можемо так само з літаків, ну, більш прицільно нищити ці засоби враження наші, які вони використовують для того, щоб атакувати наші території. Це можуть бути і ракетні комплекси, які вони використовують. Ми можемо знаходити С-300, які вони переробили на зенітну ракету на пускову. Тобто ці цілі такі допоможуть, ну, спокійно ми спати не будемо, але суттєво зменшити кількість оцих обстрілів. І, ну, а якщо його ще використовувати як засоб протиповітряної оборони, то тоді можна було би прикривати такі міста, як Дніпро, по якому були атаки, інші міста. От дивіться, наприклад, в Сполучених Штатах, які нам все ж таки, ну, дякувати Богу, все ж таки дали добро на постачання цих літаків, в них протиповітряна оборона складається із літаків і з зенітно-ракетних комплексів. Так особливо, ну, от більшу частину, ну, роботи по відбиттю повітряних атак виконують якраз літаки, не зенітно-ракетні комплекси. Тобто перевага надається знищенню повітряних сил саме літаками. Тому F-16 – це якраз такий літак, який може допомогти нам знищити ракети, які атакують по нашим цільним містам. Тому в першу чергу для нас це літак захисту від атак ворога. А вже в другу це винищує, щоб досягти на якогось ділянці панування в повітрі, ну і атакувати ті об'єкти, з яких атакують нас. Це не порушення будь-яких міжнародних правил чи там традицій та правил війни, взагалі не порушення будь-якого законодавства кримінального. Ми маємо право і навіть обов'язок атакувати ті об'єкти, з яких атакують нас. Це повністю відповідає всім законодавчим нормам міжнародним. Почули, дякуємо вам. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Дякую вам за включення.